Вітаю вас на телеканалі Чернівецький промінь. Програма «Рецепти здоров'я». Я ведуча Алла Спринчина. Сьогодні будемо говорити про таке захворювання, як лептоспіроз. Ну і взагалі про епідеміологічну ситуацію в нашій області. Про це ми поговоримо з гостем, який завітав до нас в студію. Це Юрій Олексійович Падураро, зав відділу державної установи Чернівецький обласний лабораторний центр МОЗ України. Вітаю вас, дякую, що прийшли до нас. Знаємо, що і лептоспіроз, і взагалі епідситуація в області — це дуже актуальне питання, тому що вже осінь, і всі вже говорять про те, яким буде грип, про те, чому зараз так багато хворіє в нас і дітей, і дорослих, але чи багато чи ні, ви нам зараз розкажете. Отож, пане Юрію, скажіть, яка зараз взагалі в загальному епідситуація в області? Епідемічна ситуація в області зараз є неблагополучною. Рівень інфекційної захворюваності і спалахова захворюваність, яка є індикатором епідемічного благополуччя, свідчить про те, що рівень захворюваності є неблагополучним, і в області існують суттєві проблеми, суттєві ризики щодо виникнення, розповсюдження інфекційних хвороб. Ми рахуйте, що ми в цьому році вперше за багато років зареєстрували понад 10 спалахів інфекційних захворювань. Зазвичай у нас щороку реєструвалося по 1-2 спалаху. На сьогоднішній день у нас більше 10-13 спалахів і групових захворювань, інфекційних захворювань. Під час цих спалахів постраждало понад 300 осіб, понад 300 хворих, серед них близько 200 дітей захворіло. Це дуже, як я би сказав, такі показники, які свідчать, що не все гаразд у нас з забезпеченням епідемічного благополуччя населення. Угу. Тому ця передача, я вдячний вам, що я можу розказати людям про ті заходи профілактики, які можна застосувати для того, щоб зберегти здоров'я, щоб влада прислухалась до тих рекомендацій, які необхідно застосовувати для збереження здоров'я людей, і як наслідок — зниження захворюваності і забезпечення епідемічного благополуччя населення. У нас не все гаразд з захворюваннями, які профілактуються щепленнями профілактичними. У нас почалась реєстрація випадків кору, у нас дуже багато випадків кашлюка, епідемічного паротиту, краснухи. Це свідчить про те, що в області є прошарок населення, який не захищений від інфекцій, проти яких проводяться профілактичні щеплення. І тому у нас є високий ризик виникнення спалахів цих інфекційних захворювань, які зможуть призвести як до негативних наслідків, таких як інвалідізація, як хронізація цих хвороб, навіть смертельні випадки можуть бути. І тому треба сказати про те, що треба налагодити проведення щеплень проти цих інфекцій. Для того треба, щоб батьки ще раз передивилися той календар щеплень дитини, які дитина отримала щеплення, які затверджені календарем щеплень в Україні, і пішла в поліклініку до свого педіатра і зробила щеплення. Оскільки зараз, на даний час, вже всі вакцини є в області, і можна зробити щеплення і захиститися терміново. Тому що ті спалахи, до прикладу, кору і краснухи, які зареєстровані в цьому році, вони якби є показником того, що вони можуть продовжуватись і можуть виникнути нові спалахи. В Україні вже почалася реєстрація випадків підозри на дифтерію, а дифтерії в області не було понад 10 років. Так. Да, дифтерія – це смертельна хвороба для немовлят, для дітей молодшого віку. Це обов'язково інвалідізація дорослих осіб. А дорослі наші зовсім забули про те, що вони мають кожні 10 років щепитися від дифтерії та правця. Не всі батьки погоджуються на щеплення проти дифтерії, а захист від дифтерії – це та АКДС-ка, проти якої окремі батьки відмовляються, тому що є реакції на щеплення, реакції тимчасові,
і не викликають таких негативних довготривалих наслідків. Вони там можуть бути температура, біль, але все це тимчасово. Але ми захищаємо свою дитину від правця, дифтерії, кашлюка. Ми ж знаємо, наскільки страшний правець. В Україні вже зареєстровано декілька випадків смерті від правця. Правець майже невиліковна хвороба. А ну що це за хвороба? Тому що от я так само чула про неї, але я навіть не уявляю, що це за хвороба. Це хвороба, яка викликана збудник, який потрапляє в організм людини через пошкодження шкіри. І м'язів, який потрапляє, він завжди перебуває в землі, в ґрунті. І коли людина травмується, і там створюються такі умови без кисню, цей збудник, ну, скажімо так, розвивається, виділяє токсин, який паралізує нерви. Людина загине від паралізу м'язів, які дихають, які забезпечують дихання. Людина в свідомості гине через те, що цей збудник правця паралізує м'язи. Тому ця вакцина АКДС-ка, славнозвісна, вона якраз захищає від правця, тому що наші хлопчики і дівчата, які виходять в доросле свідоме життя, мають бути вже захищені, бо це починається і різні, збільшується кількість травм. А враховуючи те, що збудник правця є в зовнішньому середовищі завжди, і тому такий надійний захист. Кашлюк. Дитина 3 місяці кашляє. Після кашлюка зазвичай лишаються хронічні захворювання у дітей. Дитина, скажімо так, душиться і кашляє. Там страшні спазми дихальні, дихальної мускулатури, всього іншого. Теж є захист в цій вакцині. Дифтерія, смертельна хвороба також. І тому, коли мова йде, що вибирати батькам? Чекати, поки прийде хвороба, або прищепитися при наявності вакцини і не чекати або кращої вакцини, або якоїсь іншої, то провести щеплення своїй дитині і захистити від таких страшних хвороб. Ну, у нас зараз в школі проводяться щеплення, от такі, от як я пам'ятаю, коли ще я вчилася в школі, нас постійно щеплювали від усього. І навіть питань не було таких, що можна чи не можна. Це вже зараз, коли трошки були там якісь ситуації, випадки смертельні, то батьки бояться. Але от зараз проводяться так само? Зараз проводяться щеплення в кабінетах, щепленнях при школах. Планові щеплення можна зробити і проводяться там щеплення. Є окремі батьки, які відмовляються, але їх дуже зараз мало. В минулому, років 10 назад, було багато дітей, багато батьків, які відмовляли своїм дітям захисту шляхом проведення щеплень. Зараз їх дуже мало. Тому що і батьки стали свідомі, і той приклад захворюваності, який є в Україні, в нашій області, свідчить про те, що треба захистити свою дитину. І дитина сподівається те, що його батьки захистять, а не лишують на призволяще зустрітися з інфекційною хворобою, захворіти, страждати від хвороби, а потім ще лишитися або інвалідом, або, не дай Бог, ще якісь негативні наслідки. Тому тут на батьків велика відповідальність, і зараз можна використати цю можливість і захистити дитину. Тому завдяки от такому засобу, як вакцина, можна від 10 хвороб захистити наших дітей, і дорослих, відповідно. Зараз, на початку програми ви сказали, що ситуація не дуже втішна і багато зафіксовано інфекційних випадків, спалахів. Це саме через те, що не щеплюються, чи з чим це пов'язано взагалі? Ви знаєте, більшість спалахів, які зареєстровані в цьому році, це спалахи гострих кишкових інфекцій. Причини спалахи, коли ми проводимо епідеміологічні розслідування, в частині спалахів це людський фактор. Коли працівники харчоблоків або є носіями інфекційних хвороб, або не проходять своєчасно медичний огляд, або не дотримуються тих санітарних норм і правил, які регламентовані відповідними документами, і вони зобов'язані, наприклад, дитячих організованих колективах. Якщо треба мити таким чином посуд, треба мити таким чином. Якщо треба дотримуватись технології приготування страв, якщо треба пропікати там тефтельку або іншу м'ясну страву при високій температурі, то це треба робити. Оці ці такі порушення призводять до виникнення і
поодиноких інфекційних хвороб, і спалахів, і групових випадків. Угу. Тому важливо зараз, враховуючи те, що в період такого, я би сказав, період проведення, початку проведення реформ, коли ліквідували санепідслужбу, коли ліквідували санепідемстанцію, коли створили Держпродспоживслужбу, коли поділили функції між лабораторним центром і Держпродспоживслужбою. От зараз виник такий тимчасовий вакуум, коли Держпродспоживслужба не використовує в повній мірі свої повноваження щодо контролю за дотриманням санітарних норм і правил. Ми проводимо своє епідеміологічне розслідування, рекомендуємо відповідні протиепідемічні профілактичні заходи для того, щоб в майбутньому не було, ми встановлюємо причини виникнення тих чи інших інфекційних хвороб. Значні сили використовуються на локалізацію, ліквідацію цих спалахів, на проведення протиепідемічних заходів в осередках інфекційних хвороб. І в цей період якраз відбувається зростання захворюваності, коли ще така в Україні невизначеність, нема чіткого розподілу повноважень і повноважень, які би забезпечили дотримання санітарного законодавства, санітарних норм всіма тими, хто забезпечує безпеку і здоров'я населення. Це і керівники підприємств, організацій, це і керівники шкіл, дитячих навчальних закладів, всіх дитячих організованих колективів. І та соціально-економічна ситуація, яка зараз є в Україні, також не сприяє цьому дотриманню. Високі тарифи, низькі заробітні плати, все це в комплексі впливає на якраз дотримання тих санітарних норм і правил, які би забезпечили безпеку наших дітей і дорослих. Скажіть, будь ласка, от знаємо, що в Україні, от я вчора читала, спалах кору, як в Чернівецькій області. Ви десь теж щойно сказали, що перерахували, що кір теж гуляє, та яка ситуація на сьогоднішній день? Ми зареєстрували 9 випадків кору в нашій області. Угу. Це дуже багато. Діти чи дорослі? Це один дорослий і 8 дітей. Це дуже багато, але враховуючи те, що у нас ще не зареєстровано великої спалахової захворюваності кором, яка може бути, яка є в сусідніх областях, в Івано-Франківській, в Одеській області, в Тернопільській, Львівській, вже реєструються сотні випадків кору, вже зареєстровані смертельні випадки кору у дітей. Тому ми готуємося, оскільки частина нашого населення не захищена від кору. Вони не хворіли на кір і не отримали відповідні щеплення проти кору. Тому ми прогнозували ускладнення епідемічної ситуації з кору в зв'язку з тим, що люди не мають імунітету до кору. Не після хвороби, не внаслідок проведення щеплень. Ми створили штаб в області, який вже проводить відповідні заходи. Ми позавчора вже в області розпочалися заходи, які підсилять проведення профілактичних щеплень проти кору. Ми вже разом з лікувальною мережею, з школами, дитячими садочками, ми вже робимо переоблік дітей, які отримали щеплення, які не отримані, які підлягають на щеплення. І ми, враховуючи ту ситуацію, яка була в минулому році, ми це врахували, і поступово до цього часу ми робили щеплення всім підлягаючим контингентам. Батьки в більшості випадків не відмовлялися. Зараз ці заходи підсилюються. І ми найближчий час, всі діти, які по тим чи іншим причинам не отримали необхідні щеплення, а їх треба зробити 2. Це в 12 місяців і в 6 років. Зараз всі діти до 8 років мають отримати щеплення, яке їм положено по календарю. Тому ми зробимо переоблік, визначимо кожну дитину, яка підлягає щепленню, попросимо батьків, що зробіть, будь ласка, щеплення, оскільки в Івано-Франківській області вже близько 1000 хворих. Це жах. Це жах. Враховуючи міграцію населення, то вірус кору, він і так циркулює в області, може інтенсивно розпочати циркуляцію, і він почне находити тих людей, які не мають імунітету. І у нас почнуть хворіти, а у нас вже понад 10 років не було випадків спалаху великого.
У нас останній роз був у 2012 році близько 1000 випадків, там 600, близько 700 випадків. Це дуже багато. У нас були в області смертельні випадки. Тому кір – дуже важка хвороба. У нас, враховуючи те, що частина дітей, які перехворіли на кір, відстають в фізичному, розумовому розвитку. Тому батькам це треба враховувати, не сподіватися на те, що дитина перехворіє і здобуде імунітет. Угу. Наслідки дуже серйозні, оскільки дитина висока температура. Там вони дуже страждають, діти, коли хворіють на кір і інші хвороби. Люба хвороба – це страждання. Так. Тому, якщо у нас є можливість і вакцина захистити, я думаю, батькам треба, не роздумуючи, йти до лікаря і казати, що захистіть мою дитину. Це дільничий, наприклад, якщо в школі не щеплена дитина або в садочку, то дільничий лікар може зробити щеплення? Дільничний лікар, сімейний лікар, лікарі дитячого навчального закладу, будь-який медичний працівник зараз знає про те, що кожна дитина має отримати щеплення відповідно до календаря щеплень. Це не додаткові щеплення, просто те, що положено відповідно до календаря, те, що захистить дитину, дитина має отримати. А скажіть, от якщо так сталося, дитина не щеплена, які перші симптоми, ну, окрім того, що викидають та висип на тілі? Ну, тому що зазвичай, наскільки я знаю, серед знайомих дуже багато, навіть мам, вкривають оті висипи зеленкою, фотографуються, ну, якось так дуже ставляться до цього, ну, так, не дуже, ну, серйозно, але не настільки, от як ми зараз з вами говоримо. Насправді, це дуже страшна хвороба і небезпечна, і як її уникнути, тобто, або полегшити її перебіг, який інкубаційний період, тобто, щоб мами знали, там, батьки. Ну, до прикладу, якщо перераховувати симптоми, це висока температура і висипка, це основні базові симптоми, які свідчить про те, що можуть бути. Це може, ну, і додаткові, це можуть бути нежить, це може бути кон'юнктивіт, це може бути фарингіт в додаток до високої температури. Але в цей період епідемічного неблагополуччя скору ми можемо рахувати любу хворобу, в якої є сип, підозрою на кір. І тому, якщо у дитини є сип, навіть якщо мама думає, що це алергічна, або як діатезна, або від наслідок цукерок, або там якихось лимонів, або інших цитрусових, все рівно треба звернутися до лікаря, оскільки ми чекаємо в будь-який час найближчий, скажімо так, вибуху кількості хворих, які можуть з'явитися на території області. Тому ми зараз кожний випадок хворого з температурою і висипом будемо обстежувати лабораторно і підтверджувати або спростовувати, кір це чи не кір. А от скажіть, кір і вітрянка, яка між ними різниця? Різна висип і різна важкість перебігу. Дитина з вітрянкою, воно зазвичай 37-38, а з кором 39-40 температура. І при вітрянці висипка в вигляді бульбашок одночасно може появляється, а при кору починається з лобу, там, з лиця, потім переходить на тіло. Дитина дуже важка при кору, і тому різниця суттєва, і наслідки суттєві. А кір і краснуха – це одне і те ж, чи ні? Ні, це різні хвороби і різні віруси викликаються. Краснуха також протікає, скажімо так, легше, але краснуха страшна вагітним жінкам. Зрозуміло. Тому що може бути синдром вродженої краснухи, коли є вади розвитку плода дитини, і дитина народжується з вадами зору, серця і іншими вадами. Дуже страшна хвороба, і ми за цим також проводимо окремий епідеміологічний нагляд за випадками синдрому вродженої краснухи. Оскільки від краснухи також є щеплення, проводяться, то щеплення також від краснухи треба проводити. Вони разом проводяться від кору, від паротиту, вакциною кір, паротит, краснуха. І захищають наших майбутніх мам від народження, те саме, якщо є імунітет. А зараз при цих спалахах у нас в цьому році зареєстрований спалах в Кільменецькому районі, спалах краснухи. Десятки випадків було серед школярів краснухи. Також вірус циркулює. Тому треба негайно проводити щеплення.
взяти, переглянути, прийти батькам і передивитися, яку ми ще не зробили вакцину дитині для того, щоб, не дай Бог, вона не захворіла. Угу. І давайте про грип поговоримо, тому що вже не за горами, так? Той період, коли ми будемо очікувати, коли ми очікуємо, а власне, коли очікують перші отакі от? Ну, зазвичай рівень захворюваності різко зростає в грудні і в лютому місяці. Так, дійсно, ми очікуємо також неблагополучний прогноз робимо по грипу та іншим гострим респіраторним інфекціям. Враховуючи те, що от ми досліджували, приймали участь в досліджуванні імунітету проти вірусу типу А, що не один пандемічний, який викликав пандемію 2009 року, так, то у нас 70% населення не має імунітету до цього вірусу пандемічного. А він дуже небезпечний, оскільки викликає смертельні випадки. А у нас 70% незахищені. А в цьому році прогнозується, в цьому сезоні, саме наступному, 17-18 року, прогнозується циркуляція вірусу грипу типу А, H1N1 пандемічний 2009 року. Він, правда, називається Мічиган, але він пандемічний. Він може викликати епідемії, смертельні випадки. Ну, разом з ним буде циркулювати Б Брізбен, там Гонконг, А H3N2. Вони більш такі, скажімо так, не настільки небезпечні, як цей вірус пандемічний H1N1. Який ми очікуємо до циркуляції. І враховуючи всі ці фактори, і соціально-економічний, і імунітет, і нові віруси, і відсутність людей, або, скажімо так, значна, дуже мала кількість людей, які роблять щеплення під час для профілактики грипу, ми очікуємо зростання захворюваності, порівняно з попереднім сезоном, на 15%. Ну, це близько 150 тисяч людей Чернівецької області можуть захворіти і звернутися за медичною допомогою. Це дуже багато. Тому за ці півроку, коли ми здійснюємо епідемічний нагляд за грипом, це з вересня по травень, от за цей період 150 тисяч може звернутися. Це величезна кількість. Це і втрата працездатності, це інвалідізація, це хронізація процесу, це виникнення таких ускладнень, як ускладнення лору органів, це такі гайморіти, фронтіти, все це за пневмонії. В цей період дуже важко. А якщо у нас йде наслоєння, нашарування інших інфекцій, ми очікуємо ще разом з циркуляцією грипу, в сезон грипу ми очікуємо ще посилення циркуляції кору, про що ми казали, вірусу кору, інших інфекцій. А перебіг і лептоспірозу, оскільки перебіг цих хвороб майже однаково, висока температура, інтоксикація, до речі, і дуже важко буде відрізнити і своєчасно надати медичну допомогу. А люди будуть думати, що у них ГРВІ або ГРІ, якісь гостра респіраторна інфекція, або грип, а у них може бути лептоспіроз, бо симптоми майже однакові, висока температура, інтоксикація, і дуже буде важко. Хворі можуть не звертатися за медичною допомогою, можуть вживати там чаї, лимони, думати, що у них гостра респіраторна інфекція. А в цей період якраз зростає захворюваність на лептоспіроз восени. Так. Тому все це треба враховувати і розказувати людям, що з'явилися симптоми хвороби, важкі симптоми, треба звертатися за медичною допомогою, щоб кваліфікований лікар, медичний працівник диференціював, там, відрізнив хворобу, призначив відповідне лікування, можливо, госпіталізацію, для того, щоб попередити навіть наслідки. Ви знаєте, навіть не зайвим буде трохи більше налякати людей, аби вони злякалися, прийшли, перевірилися і завчасно прийшли до лікарні, до лікаря. І хай краще їм спростують, аніж буде випадок запущений. Тому я думаю, що нагадувати про це і говорити. Тому що іноді часто кажуть, що ви лякаєте людей? Ну краще їх налякати. Ну, ви знаєте, ми з вами не лякаємо, тому так, що ми не лякаємо. Це ситуація дійсно така. От якщо сьогодні тема лептоспірозу, то ми буквально за останні дні зареєстрували 5 випадків лептоспірозу і вже двоє померло. В нас в області, так? В області зареєстровано за останні дні серпня і на початку вересня ми зареєстрували 5 випадків лептоспірозу. Двоє хворих померло. Ну, ніхто нікого не лякає. Це факти. Це факт. Ситуація дуже складна з лептоспірозом. В цей період зростає захворюваність на лептоспіроз.
Як він проявляється? Від чого він береться, ця хвороба? Хвороба – це інфекційна хвороба, яка передається резервуаром і, як би скажемо так, джерелом якого є в основному гризуни. Угу. Миші і щурі. Так. От миші і щурі забруднюють навколишнє середовище, воду, харчові продукти, заражають інших тварин, коли з сечею своєю. Угу. І внаслідок зараження води, харчових продуктів або можуть хворіти ще собаки, які можуть людину заразити, корови, інші домашні тварини можуть заразити людину. Ну, в нашій області зазвичай хворіють люди, які мають стосунок, скажімо так, по-простому стосунок, або працюють біля водойм, там, де непротічна вода, це озера, ставки, це рибоводи, там люди, які доглядають за тваринами біля ставків, і мисливці, рибалки, які п'ють воду, може, брудну, забруднену лептоспірами, або вживають їжу на березі брудними руками, які забруднені лептоспірами. І тому із заходів профілактики, заходів, це захист води від забруднення мишовидними гризунами, мишами води, харчових продуктів, захист осель. Там, де люди живуть, треба захищати від гризунів, щоб в хати не заходили миші, які є носіями, лептоспір. Коли люди доглядають за тваринами, ну, у більшості випадків це в сільській місцевості, вони мають мати окремий одяг для цих робіт, рукавички, тому що ті миші і щурі, які бігають і живуть біля корів, свиней, вони можуть заразити цих тварин, і вже наслідок можуть ми, люди, захворіти. Тобто, вживаючи молоко, вживаючи молоко або брудними руками, от коли збирають, там прибирають у хлівах. Також. Навіть так? Навіть так, якщо хворина, та тому особливу увагу треба приділяти домашнім тваринам, от, наприклад, домашні собаки і коти. Тож їх можна щепити і захищати від лептоспірозу. Там на височайший ризик захворіти, але, слава Богу, там у нас не було таких випадків, коли людина, зазвичай люди щеплюють своїх тварин, і в окремих випадках краще, ніж своїх дітей, і захищають від лептоспірозу як тварин, так і людей. Як я вже казав, лептоспіроз має дуже багато симптомів. І вони подібні на симптоми грипу, інших хвороб, то дуже важко розрізнити. Температура 39-40 може тривати 10 днів. 10 днів. Люди думають, що в них грип, і вони лікуються від грипу. За цей час вражаються легені, головний мозок, можуть бути менінгіти, там нирки, печінка, там кон'юнктивіт, людина може мати жовтяницю. І таким дуже характерним і страшним симптомом є страшенний біль в м'язах. Оце відрізняє від інших хворих. Хворі дуже страждають від того, що у них м'язи болять. І оце основний признак. І ці наші хворі, які в цьому році захворіли, за останні дні, оці 5 хворих, двоє з них померло. І помирає саме від чого людина? Від ускладнень, тому що ця лептоспіра, цей збудник, дуже, скажімо так, агресивний. Він вражає якраз печінку, нирки, головний мозок, і від ускладнень люди помирають, оці хворі. А ця якраз хвороба лептоспіроз характерна тим, що до 40% хворих помирають. Це характерно. У нас щороку помирають хворі від лептоспірозу. Тому людям треба знати, що перше джерело – це щурі і миші. Треба берегтися від них. Передається, може, від тварин – котів, собак, свиней, корів, інших тварин домашніх, від домашніх тварин. Брудна вода і харчові продукти забруднені сечею хворих тварин, гризунів або тварин. Так. І все це якраз убезпечить від зараження хвороб. Влада, велике значення має, це благоустрій населених місць, це переповнені смітники,
там, де розвиваються щурі, і дуже добре живуть щурі і миші, також розплоджують. Це саме та безпритульні тварини, які ходять по нашим вулицям. А від людини до людини не передається? Дуже-дуже рідко. Ну, ми рахуємо, що не передається, бо чисто теоретично це можливо. Але не буває таких випадків, щоб людина людину заразила, оскільки шляхи передачі різні, і зазвичай людина не передає лептоспіри другій людині. Півгодини минуло дуже швидко. Я вам дуже дякую. Тож, якщо підвести риску, то треба, як завжди, в принципі, в кожній нашій програмі звернутися до людей і сказати, щоб не ігнорували своє здоров'я, не ігнорували походи до лікарів, профілактику, тому що це головне, і аби в подальшому уберегтися від цих недуг страшних, які ми з вами перерахували. Я вам дуже дякую. Дякую за те, вам, що дуже корисно, багато всього нам розповіли. Сподіваюся, що це стане в нагоді нашим глядачам. Я нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я». Дякую, що були з нами. Зустрінемося рівно за тиждень. До побачення.